У нас буде сесія складна. Сьогодні я зустрічався з керівниками фракцій, і ми обговорювали поточні питання, які нас чекають на сесії. Сесія, я думаю, що буде дуже непростою. Є питання складні структури, і обрання виконавчого комітету, і бюджету. У нас пройшли низка заходів по обговоренню розподілу коштів, залишку коштів, які ми пропонували. Я готую певні пропозиції по зміні, скажімо так, ну, в результаті обговорення до цього розподілу. Основна ідея буде приблизно наступною, щоб менше розпорошувати коштів на невеликі об'єкти. Є можливість вивільнити чи там перенести деякі завдання на наступний рік, наступні роки, і знайти декілька десятків мільйонів гривень. Я думаю, що близько 35-40 мільйонів гривень ми можемо перенаправити на ремонт центральних доріг міста Чернівці і міжбудинкових проїздів. Є завдання по ремонту вулиці Щербанюка, яке перед нами стоїть. Загальна вартість, проектна вартість, точніше, ну, тендер ще не проведений, тендер зазвичай дає меншу ціну після тендерної процедури, але кошторисна вартість складена проектним інститутом на ремонт вулиці Щербанюка з заміною мереж, а там це основна проблема, складає близько 35 мільйонів гривень. Так само є завдання по ремонту, вже є проблеми на проспекті Незалежності, тобто треба ремонтувати, є напливи, є вже хвилястість пішла, колійність, тобто цими дорогами треба займатися, тому що далі буде гірше, краще вони не будуть з часом ставати. Це наші загальноміські проблеми, тому, скажімо так, ми це будемо обговорювати на сесії з депутатським корпусом.